На Миколаївщині немає тестів для перевірки на коронавірус. З 2020 року українські коледжі та технікуми почнуть надавати фахову передвищу освіту. Добрий вечір, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На Миколаївщині немає тестів для перевірки на коронавірус. Про це телефоном журналістам Суспільного розповів начальник управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Павло Георгієв. Їх і не має бути на Миколаївщині тестів на коронавірус. За наказом Міністерства охорони здоров'я, не дай Боже, тобто є підозра, ми забезпечуємо забір біологічного матеріалу, відправляємо у лабораторний центр обласний, який далі відправляє у центральну київську лабораторію. Зафіксовано перший випадок коронавірусу в Україні. Як розповів заступник голови Мінохорони здоров'я Віктор Ляшко, хворий у Чернівецькій області. Він з родиною повернувся з Італії і всі разом вирішили побути на карантині. За 2 дні в чоловіка з'явилися симптоми інфекції. Його забрали до місцевої лікарні. Наявність коронавірусу підтвердив тест. Аналізи відправили на додаткову перевірку до лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я. Всі матеріали і зразки додатково передані до вірусологічної лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я, але випадок зареєстрований в Україні, ми розпочали працювати з контактними особами, з якими контактувала ця людина. Контактних особ небагато, про всіх їх відомо місцевим епідеміологам, і зараз вони реально працюють з контактними особами, всі інші перебувають в режимі самоізоляції. З 2020 року українські коледжі та технікуми почнуть надавати фахову передвищу освіту, готуватимуть молодших бакалаврів та не набиратимуть молодшого спеціаліста. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки України Петро Коржевський під час робочої наради в Миколаївській обласній адміністрації. В чому полягатиме реформування – далі у матеріалі. В Миколаївській області 29 закладів професійної та професійно-технічної освіти. У Миколаєві – 11. Один з них – вище професійне училище номер 21. Тут навчається близько 700 студентів. 17-річний Максим Василенко – студент 2-го курсу. Навчається на спеціальності електрорадіомонтажник судновий. Вибрав я цю професію, тому що вона так перспективна в даний час. Я пішов після 9 класу, тому що я отримую атестат про середню освіту та зразу робочу кваліфікацію. Я не бачив сенсу продовжувати вчитися до 11 класу, так як я у своєму році можу отримати вже якісь професійні навички. Реформування закладів професійної та професійно-технічної освіти почнеться з нового навчального року. 2022 року вони фінансуватимуться з обласного бюджету. І зараз працюють над тим, зараз буде запілотовано 3 області – Сумська, Вінницька і Одеська. З 1 вересня запуститься цей пілот. Фінансування закладів міст обласних центрів з обласного бюджету шляхом надання трансфертів міського бюджету в обласному. Якщо це все правильно піде, то ми повинні розуміти, наскільки нам треба внести зміни до податкового законодавства, до бюджетного кодексу, щоб вивести. З 22-го року, згідно закону про освіту, заклади всі будуть фінансуватися з обласного бюджету. Це правда, бо так написано в законі. Миколаївщина до реформування готова, говорить директорка департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Олена Удовиченко. Ми зараз подали в Міністерство освіти пропозиції щодо реорганізації мережі, оптимізації мережі. Крім того, ми рекомендуємо закладам освіти інтегрувати професії для того, щоб акумулювати можливості і фінансові, і кадрові, і матеріальні для їх ефективного і раціонального використання. 16-річний Артем Андріанов закінчив 9 класів. Навчається на 1-му курсі спеціальності оператор комп'ютерної верстки. Вважає майбутню професію перспективною. Я обрав, тому що мені подобається дизайн та створення макетів та рекламні якісь продукції. Я вважаю так, що я можу тут за 3 роки отримати вже професію і середню освіту, ані як в школі. Тобто спочатку 2 роки, а потім ще вчитися далі. Також думаю, після закінчення тут професії, думаю, піти далі вчитися.
Директор вищого професійного училища номер 21 Сергій Архипов каже, професійна освіта на сьогоднішній день менш популярна, порівнюючи з вищою. Проте реформування має це змінити. На жаль, професійна освіта за останні 20 років втратила свою привабливість, матеріально-технічне забезпечення закладів застаріле. Але останні 3-4 роки держава, Міністерство освіти впроваджує досить багато інновацій, які направлені на реформування професійної освіти, на створення сприятливих умов для здобувачів, що зближення із соціальними партнерами, з роботодавців, для того, щоб наші учні закладів загальної середньої освіти бачили в нас привабливий навчальний заклад. Що у нас тут основне? Котушка, так? Котушка, його головні контакти, так? Та допоміжні контакти. Вірно? Це у нас апаратура, яка контактна чи безконтактна? Контактна. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. За фактом вибуху котельні у селі Іванівка Миколаївського району відкрите кримінальне провадження та триває досудове слідство. Інформацію про це підтвердив заступник начальника слідчого управління Нацполіції в Миколаївській області Павло Воловик у відповіді на інформаційний запит журналістів Суспільного. Інформація про вибух внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частини 1 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. За інформацією поліції, 10 лютого о 18:40 через вимкнення електроенергії відключився насос. Не спрацювала автоматика та стався вибух твердопаливного котла. Пристрій опалювався вугіллям. Травмованих внаслідок вибуху немає. Ремонт котельні виконували співробітники Іванівської школи та волонтери. Наступний випуск новин о 19:00. Побачимось.